Друзі, всім вітання від Київ Дефендерс та нашої класної інтернаціональної крутої команди. Сьогодні у нас видатний день. Сьогодні у нас зібралося так багато, не просто так. Друзі, ми передаємо сьогодні чергову автівку завдяки нашим класним німецьким партнерам, які вже не вперше відвідують Україну, які нам системно допомагають, які наближають нашу перемогу. Передаємо нашому чудовому батальйону бойовому, який захищає терени нашої держави. Ми розуміємо, що співпраця у нас довга. Долучайтесь до нашої. До нас, до партнерства, долучайтесь до проєктів. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!